Туреччина ж готова посприяти у відкритті зернового коридору із України. Президент Реджеп Таїп Ердоган у неділю анонсував переговори із українським і російським лідерами щодо організації експорту зерна з України. Він додав, що серйозної проблеми немає, на турецьких складах є 5 мільйонів тонн пшениці, попри це вони хотіли збільшити її обсяги. Раніше посол України у Туреччині Василь Боднар розповів, що вкрадене українське зерно Росія завозить автотранспортом у Севастополь, а звідти вивозить суднами в російські порти, після чого збіжжя транспортується за підробленими документами як російські.